В задній панелі шафи виявив отвір, в який вмонтований відеозаписуючий пристрій. Камера була розташована прямо навпроти робочого столу чиновника. На боковій його частині він знайшов звукозаписуючий пристрій, а у приймальні під ксероксом цілу купу апаратури, за допомогою якої, ймовірно, і проводилося стеження. Це от антена, вінчестер із відеореєстратором разом, кабель їхній, 3G модем, роутер, блок живлення, все от їхнє підключення. Спостереження велося от із цієї ручки. Таку знахідку виявив у себе в кабінеті наприкінці березня начальник Держаудитслужби в Закарпатській області Володимир Бойко. Він звернувся до правоохоронців усіх інстанцій, аби ті повідомили, чи шпигували за ним санкціоновано, і днями отримав відповідь на свої звернення. Після того, як я виявив у своєму кабінеті прослуховуючу і відеознімаючу апаратуру, я направив інформаційні запити до Управління Служби безпеки, до Національної поліції, до прокуратури області, а також до Управління захисту економіки. На даний час я отримав усі відповіді на ці інформаційні запити, і з них слідує, що жоден з цих правоохоронних органів не розслідує щодо мене будь-якого кримінального провадження. Мені не надано статусу ні підозрюваного, ні обвинуваченого, ні навіть свідка чи будь-якого іншого процесуального статусу. Апаратуру вилучено слідчо-оперативною групою СБУ. Правоохоронцями підрозділу розпочато кримінальне провадження. Я вважаю, що ця апаратура встановлена незаконно з метою, можливо, взяти під контроль мої дії для того, щоб потім десь впливати на рішення, які приймаються органом державного фінансового контролю. В будь-якому випадку це не вдалося, і надалі ми будемо продовжувати працювати виключно в межах законодавства. За моєю заявою, розпочато кримінальне провадження з приводу факту виявлення в кабінеті незаконних прослуховуючих і відеознімаючих пристроїв. На даний час це кримінальне провадження розслідується Управлінням Служби безпеки України в Закарпатській області. Чиновник підозрює, що це запросто могла бути і провокація від доброзичників. Хто ж міг стежити, підозри має. Однак на камеру, поки триває слідство, говорити не хоче. Посаду у Держаудитслужбі Володимир Бойко займає з березня 2017 року. У 2015-му ніс службу в зоні проведення АТО. Також був народним депутатом України 7-го скликання.